Бог простить. Відомий вираз, яким ми, прощаючи, підкреслюємо, що самі не без гріха, або навпаки, вічливо відмовляємо у прощенні. Та чи є гріх, який Бог з якоїсь причини не може простити? Запитаємо у перехожих. Ну, на мою думку, це не... Ну, найперше, я думаю, це коли жінка, дівчина, люба жінка в будь-якому віці, коли вона робить аборт. Це коли вона вбиває ненародженого дитя. Оце, я думаю, найбільший гріх, який неможливо простити. Тому що воно, як вже багато вже всіх вчених довели, що дитина, яка вже, коли вже є перше, вже є дитина в утробі, то вона вже має душу. Тому я вважаю, що це найбільший гріх, який не простить Бог. Я вважаю зраду, коли зраджувати Бога. Я вважаю, це найбільший гріх, коли відвернутися від нього. Я особисто вважаю, що в людини нема гріхів. В неї є помилки, які треба зрозуміти до кінця свого життя. Тому я не можу вам дати відповідь на таке питання. По-моєму, якщо не помиляюся, я читав десь, якщо образити сироту, це дуже великий гріх. Три смертних такі гріхи є. Та? Другий гріх, я знаю, що якщо, ну, по-моєму, це вбивство. Третє, це я знаю, що якщо зарплату затримувати, то так само один з трьох самих смертних гріхів, по-моєму. А от третє не пам'ятаю точно. Так? Мені здається, це от сироту образити, та? Бо це людина так, грубо кажучи, ображена, ну, долею там, чи життям. А ну, і вбивство, звичайно, це не можна. Ну, навіть не можу сказати, чому не може простити. Ну, напевне, треба виконувати так, які всі гріхи є рівні по 10 заповідях Божих. І, напевне, вони не прощаються, якщо їх постійно порушувати. Ну, в катехізмі написано, що Бог не може простити гріхи проти Святого Духа, а решта всі гріхи Бог прощає. Він милосердний. Бог всі прощає гріхи. Ви знаєте, взагалі Бог все може простити, будь-який гріх. Тому ну, людина грішна. В більшості випадків не Бог не може простити. Бог завжди прощає, а мені здається, що людина собі не може простити. Гордість. Тому що саме через гордість були покарані перші люди. Потім найбільше гріх, це, на мою думку, ще є лінивство. Тому що ми зараз люди такі стали, що ми не знаходимо часу для Бога. Ми шукаємо тисячі причин, аби просто не піти до церкви. Убійство, тому що забирають життя другого чоловіка, не можна простити. В своєму алегоричному шедеврі «Божественна комедія» геніальний поет 13 століття Данте Алігьєрі, спираючись на католицьке вчення, описує свій потойбічний шлях до раю. Спочатку він спускається 9 колами пекла. Потім через тунель він потрапляє до підніжжя гори, яка символізує собою чистилище. З її вершини можна потрапити до раю. Але піднятись потрібно по стежці, яка 7 колами оповиває гору. Ці кола відповідають 7 головним порокам, які породжують безліч інших гріхів, а саме гординя, заздрість, гнів, зневіра, зажерливість, обжерливість, похіть. Ще їх називають просто – 7 головних гріхів. В католицькій православній традиціях людина, спираючись на такий список гріхів та на 10 заповідей, повинна робити іспит сумління. І не має права приходити до причастя, якщо перед цим не сповідається, в порушення, якщо таке сталося, і не виконає відповідну покуту. Ці 7 основних гріхів або пороків часто плутають з поняттям смертні гріхи або непростимі гріхи. Смертні або важкі гріхи, згідно католицького вчення, це гріхи, які стосуються 10 заповідей, зроблені цілком свідомо і з бажанням. Без розкаяння такі гріхи ведуть прямо в пекло. Всі інші гріхи є гріхами неважкими або буденними. Без розкаяння такі гріхи очищаються після смерті в чистилищі. Протестантські та православні богослови критикують такий поділ гріхів на важкі і легкі та вчення про чистилище, як таке, що не є вченням нового заповіту. Кожний гріх є гріхом смертним і потребує покаяння ще при житті. Протестантські богослови, в свою чергу, критикують спосіб, яким православне і католицьке християнство пропонує звільнення від гріхів, інститут сповіді перед священником, відпущення гріхів, практику покути і індульгенції,
говорячи, що це не вчення нового заповіту. Щодо суті непростимого гріха, то тут і протестантські, і православні, і католицькі богослови одностайні. Це гріх, який людина вчинила таємно чи явно, свідомо чи несвідомо, бажано чи небажано, але в якому ще при житті не розкаялась і не залишила. Такий гріх Бог не прощає не тому, що не хоче, а тому, що людина сама себе позбавляє спасіння, джерело якого в Ісусі Христі в Його жертві. Ось тут і виникає запитання, що є критерієм визначення гріха, в якому нам треба розкаятися і залишити, щоб не вчинити непростимого гріха. Раптом ми вважаємо щось гріхом, а Бог це таким не вважає. Або раптом Бог щось визначив гріхом, а ми це вважаємо не тільки невинним, а навіть достоїнством. Якщо ми щось ігноруємо з заповідей Божих, якщо ми робимо їх власні версії, або взагалі кажемо, що Бог відмінив закон, чи згоджується з цією думкою Небесна канцелярія? Чи не станеться врешті так, що слова древнього пророка до Ізраїля будуть сказані й до нас? «І я покину останок наділу мого, і дам їх у руку їхнім ворогам, і вони будуть на грабіж та на здобич для всіх їхніх ворогів, тому що вони робили зло в моїх очах, і все гнівили мене від дня, коли вийшли їхні батьки з Єгипту, і аж до цього дня». Чому Господь говорить «зло в моїх очах»? Може, тому що в наших очах це вже не зло? Та чи не стоїмо ми так на дуже крихкому льоді? А яка ваша думка? –